Вітаю! В цьому експерименті ми розглянемо вид теплопередачі – випромінювання. Для початку давай познайомимося з усіма предметами. Знайди та доторкнися до світлої кришки. Знайди та доторкнися до темної кришки. Знайди та доторкнися до льоду. Відмінно. Тепер можна розпочати експеримент. Накрий кришками посудини з льодом та термометри. Натисни кнопку «Старт». Вітаю! Ти завершив експеримент. Цей експеримент наочно показав те, що енергія, яку поглинає тіло, залежить від кольору його поверхні. Тіла з темною поверхнею краще поглинають теплове випромінювання, ніж тіла зі світлою поверхнею. Факт танення льоду доводить, що тіла з темною поверхнею не тільки краще поглинають тепло, але й активніше випромінюють.